Добрий ранок, шановні підписники та гості мого каналу. Привіт вам з півдня Одеської області. Перед вами трояндочка, яка дісталась мені в подарунок від розплідника зелена. Покажу вам, вона ось-ось розкриється. Коли розкриється, то я знову зніму і покажу вам. Вона ще не розкрилась, але вже має дуже сильний аромат. Подивимось, що це таке, але мені чомусь здається, що це англійка. І англійка пілігрім. Ну, побачимо. Ось я її почистила. Ось так вона виглядає. І сьогодні я засиплю її отак до цього місця. Отак. Бо мені здається, що отаке не повинно бути. Зовсім оголена вона. Мабуть, тому вона і засихала гілочки. Ось так. Але сьогодні не про цю троянду, а сьогодні я вам розкажу про планові обробки, які я вчора зробила і які буду робити. Отак, знімати буду напроти гортензії, щоб ви бачили не тільки пляшки і коробки, але ще й красотку. Вчора я зробила обробку віртімеком 20 мл на 10 літрів води. Зраночку зробила і плантафолом 20-20-20. Побачила вже на деяких трояндах павутинного кліщика, тому зробила обробку інсектицидом. Далі, через 5 днів, тобто вчора я зробила, через 5 днів я зроблю обробку актерою шада. Ну, добре, добре, скажи всім привіт. Все, давай, давай, все, все, хороша собака, все, все. Скажи всім привіт, давай глазки витримо, давай, щоб ти була гарнюся, давай. Все. Ну все. Показала себе? Все. Так, через 5 днів я зроблю повторну обробку парацельсом. Це фунгіцид від хвороб, багатьох хвороб, актера. Чому через 5 днів? Бо трипси, щоб контролювати популяцію їх, то треба через 5 днів, ну, раза 3-4 обробити, бо зараз буде друга хвиля квітування, і так, щоб зменшити їх популяцію. І додам ще мегафол, тому що в нас тут наближається спека, і щоб рослинкам трохи легше перенести її, то додам мегафол. Ось така суміш буде в мене на друге через 5 днів. Це перша була, а це буде через 5 днів. І ще сюди я додам прилипач. Сьогодні. Що я буду сьогодні робити? Сьогодні я буду підживляти. Сьогодні я буду підживляти. Ні, це ще не кінець. Ой, Шада, ти мені підняла настрій зранку. Все. Відпочивай. Сьогодні буду підживляти під коріння троянди ось цим добривом, чистий лист. Тут є мірна ложечка, отака. Дві ложечки. Що, зморилась? Ну що ж ти так бігаєш? Отакі дві ложечки на 10 літрів води. Можна навіть 4, бо тут написано. Десь я тут читала, що можна дві ложечки на 5 літрів. Але я не буду багато додавати. Ось таким добривом сьогодні підгодую троянди. І покажу, дивіться, що вона робить. От тягне мене за руку, щоб я її от прямо зараз погладила. Ти моя мала така жучка. Все. Пішли показувати троянди.
Зараз вам покажу троянди, як вони зараз в мене. Cherry Brandy. Подивіться, яка вона була і яка вона зараз стала. Я так зраділа, що вона вже перехворіла в мене, що вона така сильна, крепка стала, міцна. Але подивіться, що залишилось. Я вирізала майже пів куща. Вона одразу після квітування захворіла. І мені прийшлось розрити все і пів куща відшматувати. Все обробила, подивимось. Сподіваюсь, що вона виживе. Ну, ось так виглядають троянди. Бачите, це листячко здорове. Оце традискант, який завжди хворіє, який був одразу ще на першу хвилю. Він стояв вже у чорній плямистості. Я все зняла листячко і зараз отак він виглядає. Пускає нові паростки. Трохи лисуватий. Шада, не топчись. Результатом я задоволена. Троянди виглядають непогано. Наче всі здорові. Можете самі побачити. Листячко блискуче, без плям. Єдина мока роза, але вона завжди. Що вона завжди до другої хвилі стоїть напівлиса. Ну так воно і є. Ось тут вже листячко нема, все обідрала. І ось вона, бачите, жовтеньке. Листячко подивилась, вона павутинний кріщик на неї. Вам, мабуть, не буде видно. Є павутиння. Тому я вчора і зробила обробку. Ось бачите, які є пагони. Тому я сьогодні кинулась робити підживлення, бо деякі троянди виглядають не дуже добре. Треба підживити. Я бачу, що взагалі-то вони добре виглядають, непогано. Що хочу сказати, коли будете підживляти, дивіться, щоб земля була отака. От, якщо у вас суха земля, ось тут в мене було сухо, ця форсунка була далеко і під травою, і тут було сухо, то спочатку я підлила водички, а потім тільки долила добрива, розведене добриво. Обов'язково повинна бути зволожена земля. Ось і все. Побачили ви, як виглядають мої троянди, в якому вони стані. Я задоволена. Друга хвиля починається. Мені здається, що вони в гарному стані. Все, всім дякую за перегляди, за підтримку каналу. Всім гарного, тихого, мирного і спокійного дня. Україні перемоги, слава ЗСУ і велика подяка. Все буде Україна. До зустрічі, друзі!